Файний ранок продовжується, і ми продовжуємо порушувати актуальні теми. Внаслідок сильних дощів на Тернопільщині підтоплено чимало домогосподарств. Найбільше постраждали 4 райони – Козівський, Бережанський, Підгаєцький, Збаразький. Наразі в області ліквідують наслідки стихії та підраховують збитки. Хто та за яких умов може розраховувати на відшкодування збитків? Про це поговоримо з юристом Іваном Парубієм. Доброго ранку! Доброго ранку. Ну, насправді, в нас дуже актуальна тема, так як зараз дуже багато дощів, так, сонця дуже мало, а якщо є, то ми його не бачимо. От, і, от, до прикладу, сталося людини лихо, так, хто має за це відповідати? Саме лихо від природи. Стихійні лихо, так? Стихійні лихо. До кого звертатися, насамперед? Що робити в такому випадку? Ну, якщо дивитися на це питання, з тої точки зору, як ви його задали, то за законодавством відповідає винуватець, тобто той, хто спричинив. Погода, природа. Значить, подаємо суд на природу. Звертатися туди, а, і питати, що ж так? От, проте у нас стихійне лихо почалося, напевно, не з природних явищ, так? А стихійне лихо у нас в головах тих, які не дають можливості себе, знаєте, якось не те, що захистити, а хоча б мінімально убезпечити від цього. Хіба дощі не падали і раніше? Хіба вітри не дули і раніше? Ну, за тим же самим законодавством так, визначено, що є прогнозування таких подій. Вони давно спрогнозовані. Якщо немає технічного, то просто треба подивитися в історію. Повторюється. Хто це прогнозував? Друге питання. Якщо є прогноз на те, що будуть паводки, буде велика вода, хто зробив хоча б щось, щоб мінімізувати такі збитки? Ну, наша територія одна, Карпати. Одна смерека випиває, щоб ви собі уявляли, 800 літрів води. Це тона. Майже. Це за скільки? Ну, вона випиває в рік. Але ви можете собі уявити, 800 літрів, це ж опади також не падають зразу. А уявіть собі схил Карпат, так, гора, скільки вона вбирає в себе води, скільки вона затримує. Це вона випиває. Коренева система, вона ж затримує також, не дає усуватися ґрунту і таке інше. От вам стихійне лихо. Ви так завуальовано говорите. Давайте назвемо точно, хто винен в даному випадку. Комунальне підприємство, автодор, не знаю, там водоканал. Я скажу словами, напевно, нашого новообраного президента Зеленського. Знаєте, він в свою чергу процитував Рейгана. Каже, хто винен уряд, так, якщо сформулювати правильно. Тому що саме уряд повинен забезпечити всі ці заходи безпеки для громадян. А вони по несхідній лінії вже йдуть до органів місцевого самоврядування. Ясно, що коли йде велика вода, органи місцевого самоврядування іноді просто фізично не встигають щось зробити. Тому для цього є відповідні, створюються про таких, наприклад, великих стихійних лихах, є відповідні центри і так далі, є органи цивільного захисту населення. Тобто все це має робитися централізовано. А вже по несхідній лінії, бо стихійні такі лиха також поділяються, якщо взяти по законодавству, вона градується. Так? Є місцевий, є регіональні, є загальномасштабні, загальнонаціональні лиха. Тобто, ну, але все це контролюється. Я впевнений, що на папері у нас все дуже добре, тільки в реальності, на практиці. То куди в першу чергу повинні звертатися? До прикладу, затопило хату, то куди постраждалий має найперше звернутися? Куди подзвонити, окрім того, що сказати колегам, що таке сталося? Найперше, слід звертатися, звісно, в органи місцевого самоврядування. Під контролем органу місцевого самоврядування також є центри цивільного захисту, якщо потрібна допомога. Допомога також буває різна. Ви питаєте про допомогу. Це дуже складне питання, воно дуже об'ємне. Значить, допомога, якщо ви маєте на увазі фінансова, це одне питання. Якщо допомога, наприклад, під час стихійного лиха, це інше питання. Бо допомога може бути, наприклад, психологічна, медична, так, якась по усуненню наслідків вже і негайно. Наприклад, підтоплено підвал. Що робити?
Значить, допомога має бути по відкачці води. Так? Руйнується будинок, вже водовід впаде. Має бути допомога, щоб зберегти це майно. А відновити? Хто допоможе? Тепер відновити. Знову ж таки, є централізовано, починаючи від уряду, відповідні програми, де забивається в бюджет. Забивається в бюджет відповідна сума, яка має бути використана для відновлення таких знищених будівель. Є цілі програми. До речі, компенсацію, є кілька видів таких компенсацій. Так, може бути людині компенсовано, наприклад, за знищення будинку. Вираховується приблизно середня вартість. Так. Це експерти запомнили якась робити? Так, робляться відповідні експертизи, складаються відповідні документи, і людині можуть відшкодувати або грошима середню вартість, або відновити будівлю, або, до речі, що саме цікаво, що на будь-якій, якщо знищений будинок, на будь-якій території України людина собі може вибрати, йому можуть надати цільову допомогу, щоб вона себе відновила сама грошима, цей будинок побудувала, або надати інший будинок. Можуть навіть і закуплятися квартири, будинки. Це є програма. Тобто, а загалом цей процес, там, експертиза, відшкодування фінансово, чи в допомозі, щоб відновити, воно займає там трішки часу. Так, і на той час, якщо немає де жити, тобто держава може надати інше. Приміщення. Помешкання, так, для життя там. Так, держава навіть не може надати, має надати. Угу. Це визначено на підставі законодавства. Цього законодавства доволі багато. Є навіть цілий кодекс, тобто звіт законів про такі речі. Тому тільки органи місцевого самоврядування на початку, а далі, в залежності від складності, йде. Вверх до Кабінету міністрів. Пане Іване, знаємо, що ви підготували нам конкретні ситуації, які були в реальності, що стосуються стихійних лих, як люди цим боролися. Були цікаві питання. Скажімо, вчора ваші колеги дзвонили, наприклад, до мене питали, де тут в Тернополі впало дерево. Одна на жіночку. Так, ми згадали номер. От, власне, пошкодило їй машину. І, по-моєму, там перелом є і таке інше. Тобто, от, мені було цікаво, як саме не закон трактує, бо закон – це дуже все цікаво, але це не наші реалії. Треба дивитися реально, як воно відбувалося, так, як суди, наприклад, розглядали такі питання. Тут слід, до речі, також зауважити, що якщо ми беремо… Ну, нас цікавить, як тернополян, місто. Так? Дивіться, хто має відшкодовувати, грубо кажемо, впало дерево на автомобіль чи на людину. Щоб знати, це досить складно, тому що, перше, треба встановити, хто винен, а щоб встановити, хто винен, треба знайти причину, чому. Чому впало дерево? Воно впало від старості, воно впало від неналежного його утримання, так? Не обрізали віток. Воно впало від вітру, впало від дощу. Ну, якщо воно просто від старості впало, це одне питання. А, скажімо, від вітру – це інше питання. А припустімо такий варіант. Ми зачіпаємо дощі. Пішла дощова вода, підмило ґрунт, підмило кореневу систему, дерево під своєю вагою не витримало і впало. Вітру нема, старості нема. Тобто таких причин нема. Хто винен? Знову ж таки, хто винен? Значить, треба дивитися, тоді знову ж треба ставити питання такого дослідження, вплоть до експертного. А чому вода розмила кореневу систему? А скільки коштуватиме така експертиза? Бо кажуть, що вона іноді значно так дорожча, ніж сама дорожча, машина, ніж компенсація так за відшкодування. Експертизи дорогі речі, в залежності яка. Є різні експертизи, може бути навіть і комплексна експертиза, яка в сукупності бере кілька спеціалістів. Може коштувати там в середньому вартість експертизи десь 5000. Це так? Людина сама повинна заплатити. Якщо людина платить замовник, якщо людина хоче щось довести, вона має на збирати доказів, але тут також є нюанс. Справа в тому, що, по-перше, має відшкодуватися, якщо людина виграє, наприклад, суд, і відшкодовують всі витрати, які вона понесла, там, навіть на послуги адвоката, на послуги експерта, все це повертається. Ну все, бо вона не винна в цій ситуації. І ще один нюанс. Законодавець каже, що
Людина не повинна доводити, що вона невинна. Вона повинна... Вона жертва. Вона жертва. Довести повинен той, хто каже, що я невинен. Uh-huh. Так от, зачіпаючи ці нюанси, скажімо, по тому самому такому живому прикладу по дереву, а чи не варто подивитися, що винна міська влада, оскільки нема нормальної відведення води? Бо якщо було б нормальне відведення води, так, каналізаційні і такі інші речі, значить дерево би стояло. Тут також питання. Тобто, загалом у таких випадках держава каже, влада говорить, що от беріть експерта, тобто ми не винні, якщо експертиза доведе, що вже вона наша, тобто ми вам вже будемо там все компенсувати. Що вона скаже насамперед? Ну, чи вона скаже, окей, ми самі це подивимося, ми самі займемося і тоді вже вам скажемо. І тоді вже, якщо людині говорять, що вона не є жертва, вона сама цьому винна, то вона вже собі сама бере експерта, там подає в суд і ще це все доводить. Це традиційна відповідь органів влади. Вона незмінна. От, власне, я взяв з собою приклад такий, дійшла справа до Верховного суду. Людина під'їхала, поставила під будинок автомобіль. І було сухе дерево. Обламалося навіть не дерево, а вітка впала. І другий автомобіль був і пробило йому люк скляний Honda. Людина звернулася до суду. І закінчилося тим, що Верховний суд сказав так. Значить, незалежно від того, де стояв автомобіль, йому пошкодили, так? Стягнув кошти з органу місцевого самоврядування. Але як відбувалася влада від цього? Вони кажуть, а в чому ми винні? Машину він поставив не на стоянці, це вночі сталося, так? Під будинком. Друге, а хто бачив, що це іменно ця гілка впала чи щось? Може, щось інше сталося, так? Це треба було сфотографувати, так? Встигнути. Каже, свідків не було, щоб бачив. Відеокамери. Ти сам собі молотком набив? Так, каже, не доведено самого факту, що гілка впала і гілка пошкодила автомобіль. Ну, Верховний суд сказав так, ні-ні. Це ви повинні довести, що то не гілка впала. Людина автомобіль поставила. Значить, добре під будинком. Там можна ставити? Можна. Це ви доведіть, що це не гілка, а щось інше. Тобто таке факт доведення покладається на сторону, яка має компенсувати ці видатки. Пане Іване, чи можна вважати, що люди, які застрахували своє майно, вони в більш вигідній ситуації, ніж ті, хто цього не зробив? Звісно, це однозначно. Справа в тому, що, по-перше, економиться багато часу, так? Ви маєте безпосередньо вже стосунки з страховою компанією, так? Що от сталася подія, ви можете звернутися, довести, що воно відбулося, порахувати збитки, і страхова компанія, згідно закону, має вам це компенсувати. З державою це буде набагато довше, ми знаємо приклади, що дуже багато відбулося всяких катаклізмів, так? А людям і по сьогоднішній день не повернуло. Люди залишаються наодинці, а ці речі потребують реагування вже й негайно. Так? Якщо тобі пошкодили автомобіль чи дах будинку, ну, чекати 2-3 роки ти не будеш, тому що це потреба така ж нагальна. Стосовно цих же експертиз, ви кажете, отут так. Також людина по цьому транспортному засобі брала експерта і доводила, скільки збитків йому нанесено. Ну, експерт рахував, значить, скільки на відновлювані роботи на автомобіль потрібно потратити коштів, там запчастини і таке інше. А в кінцевому результаті хто виграв в цій ситуації? Ну, громадянин виграв, стягнули компенсацію з виконкому. Тут треба також розуміти, якщо ми беремо в межах міста, от є інша такий живий приклад, така справа дійшла до Верховного суду. Де першу інстанцію, другу інстанцію людина виграла, а Верховний суд скасував. Чому? Тому що перша, друга інстанція виходила з того, що треба гроші стягнути з міської ради. Там було нанесено збитки шляхом пошкодження автомобіля, також впало дерево від вітру. Ну і людина звернулася до відповідача як органу місцевого самоврядування міської ради. Суди прийняли рішення, ну так, на території міської ради, всі землі, що є на території міської ради, повинні і цей. А Верховний суд каже, ні, неправда.
Да, збитки нанесені, безсумнівно. Землі міської ради безсумнівно, але треба ставити питання про стягнення до відповідної особи. А за правилами таких, як вони називаються, ведення зелених насаджень, саме виконком, не міська рада, а виконком міської ради має визначити балансу утримувача тих дерев, тобто тих, хто має пільнувати за тими зеленими насадженнями. Тому Верховний суд скасував, каже, це неналежний відповідач. Ну, я розумію, що встановивши такі нюанси, такі факти, людина просто може ще раз звернутися до суду і вже виграти цю справу. Ну, а якщо Верховний суд говорить, що окей, буде компенсація вам, за скільки часу це все компенсують? Кошти і за скільки часу? Цікаве питання, тому що рішення суду ще не дає 100% гарантії, що вам повернуть гроші. Ага. Так. Будуть обіцяти лише, але не факт, що... Вже, якщо не виплачують добровільно по рішенню суду, тоді треба буде звертатися в органи, які в примусовому порядку виконують ці рішення. Наприклад, виконавча служба, яка буде вже накладати арешти на рахунки відповідної юридичної особи, стягувати в примусовому порядку ці гроші. Це не завжди ефективно, бо... І такі уявлення, як захищені статті, на які не можна накласти арешт. А на ті рахунки, які статті, де є можливість стягнути гроші, щось вони завжди пусті. Не все так просто. Ну, але в середньому, ну там за тиждень можуть, може там за рік, за півроку. Ну, як це може бути? По-різному буває. Можна і за 5, можна і ніколи. Років чи днів? Ніколи це років. А 5? Можна і за 5. 5 років. Буває по-різному. Найгірше стягувати гроші не так з органів місцевого самоврядування, як з державних установ, взагалі з держави. Це дуже складно. Здається, було б набагато простіше, тому що самобагача юридична особа – це країна, держава, так, оскільки вона має казначейський рахунок і грошей є багато. Але це найскладніший варіант. І давайте на завершення з'ясуємо, в якій ситуації, давайте з точки зору професійної, які ваші прогнози стосовно історії тих людей, які постраждали від потопів на Тернопільщині, чи вони будуть задоволені результатами оцих, чи повернуть їм збитки? Основні поради від вас, якщо, наприклад, у людини ось таке сталося, подібні ситуації, про які ми зараз з вами говорили під час нашого інтерв'ю. Так, щоб вони дійсно залишилися переможцями в цій ситуації. Складно говорити, щоб залишилися переможцями, тому що в таких ситуаціях, напевно, переможців немає, це не то змагання. Вже якщо сталася подія, і навіть якщо людині компенсують ці витрати, то вона вже не переможець. Тому що вона потерпіла від цього, їй не цікава компенсація, їй цікаве нормальне, спокійне життя. Щоб було нормальне, спокійне життя і не було таких наслідків природних явищ, треба, щоб працював нормально державний механізм по попередженню таких подій. Ну, хіба складно зрозуміти, що кожного року буде велика вода? Ну, що для цього треба мати супутники і знати точну дату? Ми знаємо, весною, літом у нас йдуть дощі. Річка виходить завжди в одному і тому самому місці з берегів. Хіба складно зробити за якийсь період часу якусь дамбу, щоб вона туди не йшла? Тим більше, що... я впевнений, що на ці речі кошти виділяються. Щоб ми десь, напевно, дійсно отримали правдиву інформацію, скільки, скажімо так, освоюють цього бюджету, то ми б просто за голову звалилися, тому що гроші йдуть, а результату нема. Я би взагалі радив тут людям йти на випередження. Наприклад, є ще така компенсація не тільки матеріальна, а моральна. Люди можуть звертатися до певних органів, які повинні це врегулювати, і казати, друзі, от минулого року була вода, що ви зробили цього року? Нічого. Значить, якщо ви нічого не зробили, а от я переживаю. Я переживаю? Переживаю. Давайте ми будемо з вами судитися. Можливо, це би стимулювало, але щось за 28 років нічого. Хочеться зміни, хочеться все найкраще. Ми вам дякуємо за те, що прийшли до нас в студію. Ми розкрили дуже важливу тему. Бажаємо вам вдалого, хорошого дня. У нас в гостях Іван Парубій, юрист. Все вірно.